Друга частина методичних порад до розділу «Електронна пошта. Спільна робота із документами» буде присвячена зовсім новому змісту у порівнянні із старими програмами з інформатики, а саме цифровим інструментам для спільної роботи на рівні 6 класу в інформатиці. Такий зміст раніше не розглядали. Далі вчитель знайомить учнів із темою проєкта, акцентує увагу учнів на термінах його виконання. Проєкт розрахований на 3-4 уроки. Для підвищення зацікавленості учнів можна запропонувати двом учням із театральними здібностями розіграти діалог на початку уроку. Ну, звісно, потрібно домовитися з цими учнями до уроку. Для проведення наступного етапу потрібна підготовка учнів заздалегідь. Тобто на попередньому уроці вчитель може у вигляді домашнього завдання запропонувати кожному учню підготувати міні-презентацію з 3 слайдів із оглядом сервісів Google. Застосовуємо технологію перевернутого класу. Для цього кожен із учнів або пара учнів витягають по картці із назвою сервісу і готовлять його презентацію. На даному уроці учні вже презентують результати своєї пошукової роботи. Для підсумку цього уроку вчитель пропонує учням розподілити сервіси за умовними переможними місцями. Кожна група учнів повинна визначити критеріями, за якими вона присудить те чи інше призове місце сервісу або декільком сервісам. Учні презентують результати такої роботи, супроводжуючи своїми поясненнями та обґрунтуваннями власних рішень. Таким чином, після реалізації даного циклу уроків, перший присвячений повторенню та поглибленню знань учнів уміння працювати з сервісом Google Class, а другий – огляду сервісів і їх можливості, ми, як вчителі, очікуємо від наших учнів таких результатів. Пояснює, що таке хмарні сервіси, називає їх переваги та недоліки. На прикладі облікового запису Google наводить приклади сервісів для спільної роботи, наводить приклади задач, які можна виконати за допомогою сервісів. Проєкт є груповим. Об'єднати учнів у групи можна за їх бажанням, а можна випадковим чином. Наприклад, учні тягнуть зображення, малюнки з різними частинами комп'ютера і швидко збираються так, щоб у кожній групі був системний блок, монітор, клавіатура і на вибір – мишка, колонки, принтер тощо. Можна збирати ноутбук, системний блок у поєднанні з клавіатурою, тачпад, монітор, навушники – або інша якась комбінація. Пам'ятайте, якщо у дітей до цього часу не сформовані навички групової роботи, то потрібно їх навчати соціальним навичкам, необхідним для високоякісної колаборативної співпраці. Під час групової роботи оцінюються дві сфери – виконання навчального завдання, його результат, та якість командної взаємодії.